Рятували від сміття ландшафтний заказник берег Закарпатського моря понад 150 людей, які з'їхалися з різних куточків України, а також із-за кордону, на 20-й екопікнік від громадської організації «Чисто де». Вивезли понад 4 тонни сміття. Більш ніж половина з цього – вторсировина. Екопікнік – не лише прибирання. У програмі були екоігри, локальні частування від Колочави, Синевера та Драгова, перегляд документального екологічного фільму, танцювальні перформанси та майстер-класи. А ще еколекторій щодо свідомого споживання «Слід по собі» для учасників різного віку. Якщо ігри з дітками, в нас і заняття, і екоігри, і рухливі, і настольні, в нас були майже з самого початку екопікніків, то цього року ми започаткували на постійній основі еколекторій саме для дорослих «Слід по собі», де ми розглядаємо і дискутуємо на різні самі такі поширені міфи і не міфи в темі поводження з твердими побутовими відходами. Уже є чіткі плани лекторію на серпень та жовтень. У серпні говоритимуть про «Zero Waste». Покажемо і розкажемо різні лайфхаки, як можна за допомогою якихось щоденних таких маленьких змін, звичок, мати вплив на хід розвитку всього людства. А, наприклад, у жовтні в нас буде еколекторій на тему «Українські стартапи і екоініціативи», і в нас є дуже круті, потужні проєкти. Наприклад, напевно, багато хто чув, ми будемо говорити про реліф, папір з опалового листя, чирі кава, різні там стаканчики, товари з кавового жмиху, який ми, по суті, завжди викидаємо. Будемо говорити про одяг з коноплі, в чому Україна набирає дуже великих обертів, і чому він набагато екологічніший, як, наприклад, з бавовни. Ну і багато іншого, тож запрошуємо долучатися і відчути цю синергію наших екопікніків. Порятунок берега Закарпатського моря не обмежується екопікніками. Проблему засміченості намагаються вирішувати комплексно, каже Катерина Сердечна. На екопікніках ми завжди навчаємо і знайомимо людей з тими методами, як можна сортувати, як можна скоротити споживання. Крім прибирання, завжди задіюємо людей в проєкті фотолови для вивчення з наукової точки зору, вивчення цієї місцевості, аби потім цю місцинку доєднати в майбутньому до заповідника. Це наш наступний левел. І також співпрацюємо з громадами для того, щоб унеможливити попадання цього сміття, твердих побутових відходів знову в річку. Тому що не можемо ми постійно прибирати, треба комплексно підходити до вирішення цієї задачі. Природоохоронним напрямком займається екоактивіст Руслан Бабіля. Ми організувалися так, щоб збирати інформацію про біорозноманіття довкола якраз водосховища, довкола території, те, що тепер вже є заказником берег Закарпатського моря. Але що дуже унікально наш підхід, бо ми є, так би мовити, аматорами, не є професійні науковці чи щось таке. Ми тільки радимося, консультуємося з науковцями, вони підказують, як це можна робити. Так і виник проєкт «Фотолови». Маємо в руках телефони, можемо сфотографувати, коли бачимо щось цікаве, особливе. Це фотографуємо і далі вже завантажуємо на спеціальні такі сайти ці фотографії, де вже виходить от науковці і наші знайомі, і взагалі будь-хто з цілого світу, бачить наші фотографії, що ми завантажили, і можуть конкретно виставити, що це за рослинка, чи тваринка, чи комашка. І тим самим якраз це і є особливий момент, що ми до цього конкретно не знаємо, що це, бо ми не є професійні в цьому напрямку, а вже потім, коли бачимо, можемо познайомитись поближче, що саме от ми сфотографували, що ми зустріли. Впіймати щось цікаве – ще той квест, зізнається Руслан Бабіля. Однак у тому й особливість, що фотолови мають постійно щось знаходити і фіксувати. Оскільки від пори року, від місяця до місяця, там змінюється постійно, ну, як всюди в природі, змінюється, що росте, що бігає, що повзає. І тепер от вийшла така локація, де от було прибирання саме на екопікніку, воно така от відносно дуже близька, саме до водосховищ. І там відносно от на тому березі не є такі от особливі якраз рослини, оскільки там вода відійшла і тільки от вони появилися проростати.
Ну, але це якраз от є навчання, момент фіксації, момент збирання даних, на основі яких уже далі от науковці, обробляючи, можуть от визначати, що в той період ростуть такі більше рослини, в такий період такі більше комахи повзають. І це от якраз от піде в основу наступних наукових праць. На наступний екопікнік ініціатори запрошують науковців, аби вони пізнали берег Закарпатського моря не лише завдяки світлинам фотоловів. Наша ідея, щоб от наших всіх друзів-науковців, які частина вже була на екопікніках на одному, на іншому, частина не була, а тільки так от враховуючи наші фотографії, враховуючи їхніх колег фотографії і наукові праці бачили. Ми якраз от хочемо зібрати їх всіх разом, щоб ми могли обговорити, подумати, як найоптимальніше саме оберігати і розвивати дану територію. Часто фотолови натрапляють на червонокнижні види. Наприклад, на одному з екопікніків зафіксували зозульку травневу. Росте якраз от на лугах, якраз на території заказника. Несподівано для нас було, що ми от дійсно її змогли вживу зафіксувати, що так само у нас от є зафіксовані різні жучки, включені до червоної книги. Це от, наприклад, досить очевидний це жук-олень. На жаль, от він у нас зафіксований на скотчі, тому і хочемо рятувати. Але є ще от різні вусачі, вусач мускутний або дуже особливий жучок розалія альпійська, голубого кольору, такого небесного, або як морський колір. Але от він має взагалі от статус вразливий, що він взагалі от під загрозою зникнення знаходиться. Тому от ми коли вдалося от такий зафіксувати, мені особисто ще не вдалося його, а от нашим фотологам це вдавалося. І ми знаємо, що він там знаходиться, тому якраз і треба не нищити, а оберігати природу, щоб от такі жучки могли от далі там жити і знаходитися. Регулярно фотолови працюють на березі Закарпатського моря з вересня минулого року. І перед кожним екопікніком роблять оголошення, де запрошують охочих долучитися до цього проєкту. Адже для участі потрібен лише телефон і бажання. Навіть не так важливо зробити якби гарну фотографію, хоча гарно також цікаво, бо потім можна опублікувати. Але більш важливо, щоб було чітко видно, що саме там за квітка, за комашка, щоб можна було потім по тій фотографії визначити. І так само от важливо, щоб було збережено GPS-координати до фотографій, оскільки це є важливо для науковців, що це от підтверджено, що саме там зроблена фотографія. Прибери Карпати! Крім прибирання берега, команда громадської організації «Чисто-Де» розпочала місяць експериментального сортування. До ініціативи під гаслом «Вдома сортую, Карпати рятую» долучилися Синевирська, Колочевська та Драгівська громади. Сміття на берегах водосховища припливає з громад, і тому ми намагаємося різним чином взаємодіяти з громадами. І це один із таких кроків до взаємодії. Він проходить в рамках менторської програми, де у нас є ментор, який нам радить, допомагає. Місяць експериментального сортування покликаний допомогти громадам зрозуміти, що насправді до загального смітника може потрапити незначна кількість відходів. Адже велику їхню частину можна переробити. Громади мотивують до сортування різними методами, частково і фінансовим заохоченням. Виникла ідея закупити для всіх різного кольору та об'єму пакети, розписати інструкцію, чітко прописати, що можна здати на переробку і що потрібно покласти в мішок, який забереться на полігон. Так само протягом цього місяця повністю безкоштовно в людей, в цих сімей, які зголосилися взяти участь в цьому експерименті, повністю безкоштовно заберуть сміття. Тобто ми зберемо окремо вторсировину і окремо голови громад погодились підтримати і забрати у громадян, які сортують безкоштовно також інші відходи. Також хочемо похвалитися, що в даному експерименті, як приклад, беруть голови громад, тобто вони є прикладом для своїх співмешканців, так, для своїх односельчан, їхні сім'ї так само заповнюють спеціальні таблички протягом цього місяця. Учасники ініціативи – близько 90 родин із Колочевської, Драгівської та Синевирської громад.
Вони впродовж місяця записують вагу того, що йде на полігон. І це в них заберуть безкоштовно – за готовність взаємодіяти в проєкті. Всі інші фракції, тобто скло, пластик, метал, а також небезпечні відходи, зважуватимуть у кінці місяця разом з активістами. Тоді ж і дозаповнять таблицю. Це допоможе показати вигоду заготівельникам та скласти графік збору. На основі цих даних ми спробуємо залучити в громади заготівельників вторсировини, показати, чи це є вигідно. Просто можливо це робити не таким регулярним раз в тиждень, так, а пропрацювати певний графік з головами громад, продумати, прорахувати, де це можна накопичувати протягом цього часу. Так, можливо, для пластику закупиться прес, щоб не перевозити повітря, і щоб це було ще вигідніше. Так, тобто ми хочемо показати, що все-таки це вигідно, якщо це працює за кордоном, мусить працювати і в нас. Із громадами, які беруть участь в ініціативі «Місяць експериментального сортування», працюють координатори. Створені відповідні групи, де завжди можна щось уточнити або ж додатково почерпнути інформацію про екосвідомий спосіб життя. Зрештою, це відсортоване впродовж місяця сміття. Із громад заберуть заготівельники вторсировини, які вивозять відходи із екопікніків. У нас є постійні надійні партнери, які підтримують нас попри те, що це для них величезний мінус щоразу, ну правда, тому що поїхати на берег, оплатити таку далеку дорогу для автівки, для двох працівників і найчастіше після нас відверто, тому що на березі не тої якості вторсировина, якої би хотілося, так? Коли ти з будинку, наприклад, її вдома сполоснув ту пластикову пляшку і поклав окремо, це одна якість вторсировини. Коли ти її десь під ґрунту, з-під сміття отого на березі витягнув, це вже зовсім інший. І дуже часто вони пересортовують з нами, і там мало що можна здати. Тому це не є настільки економічно вигідно, але тим не менше вони забирають, пересортовують, і ми вже навчилися краще сортувати, тому що нас багато, 200-300 людей на березі, за кожним не вслідкуєш, але ми вчимося всі разом, великою екородиною, і віримо, що вдасться. Розуміння того, скільки є сміття, непридатного для переробки, яке залишається, допоможе активістам предметніше вести діалог із владою, аби вирішити цю проблему. Представники громадської організації «Чистоде» прагнуть довести. Сортування відходів допоможе гірським громадам суттєво заощадити кошти на вивіз сміття. І, звісно, утилізувати його цивілізовано. Водночас працюватимуть і над наступним етапом – розумним споживанням. І зрештою, чи зменшується кількість сміття, зважаючи на те, що на березі Закарпатського моря уже відбулося 20 екопікніків? Ой, на береги вже зовсім інакші. Ви знаєте, я якийсь день просто сиділа в телефоні, гортала відео, як ми от починали, там згадую, третій, п'ятий пікнік. І ти коли бачиш ті береги, коли його просто, розумієте, нашаровано по коліна пластику. І я пам'ятаю, ми вивозили по 10 тонн. По 10 тонн, а зараз нам просто треба лізти в кущі, визбирувати. З тією самою кількістю людей, навіть більшою кількістю людей, ми не можемо за цей самий час назбирати стільки, тому що вже треба ходити по берегу шукати. Але робота складна, тому що зараз круті береги і в лісі ми хочемо зібрати і те, що з дороги було скинуто, не тільки те, що річкою приплило. Часті випадки, коли люди їхали з дороги, відкривали багажник і просто скидали. І ось цей весь крутий берег, він усіяний, але цей берег зараз є ландшафтним заказником. Ми хочемо, щоб там не було нічого, крім того, що має бути в природі, тому ми зараз активно вичищаємо. Зараз екопікніки складніші трошки, качаємо ручки, але мусимо це зробити теж. Наступний екопікнік – 12-13 серпня. Його присвячують дню народженню Романа Жука, співзасновника «Чистоде» та військового, який загинув, захищаючи Україну та мріючи про її чисті береги.